Завершилися наші змагання. Два дні безкомпромісної боротьби. Бачите, навіть погода нам сприяла. І, звичайно, що найперше я хотів би від вашого імені привітати головного організатора, десь він сховався, гонщика Олега Скрипнікова з днем народження. Олеже, де ти є? Від імені гонщиків, від імені організаторів вітаємо. І якби не Олег, повірте мені, що цих змагань не було. Почули би це скучили. По іменіннику першому наливайте. Шановні друзі, на нашому нагородженні присутня людина, яка, я не буду перераховувати всі титули, Геннадій Геннадійович, бо він і народний депутат, і генерал міліції, і людина, яка була дуже близька і кримчанам, але я просто скажу, що надзвичайно порядна, надзвичайно добра людина, і саме головне вболівальник, фанат, людина, мотоавтоспорту, Геннадій Геннадійович Москаль. Спасибо большое перевалу нефти за поздравление. Ура! Невеличка фляга на 15 літрів. Чекушка. А чому стає? А в нього де дорожче. Люблять, скажімо так. Ну, стараюся. Так, ну, а їй-то буде складно, хлопці. Дякую за допомогу в організації змагань і гарне суддівство нагородження. Головне, і суддя змагань Зарабай Сергій. Налийте чоловіку, чекайте, що... Пиздить, налийте! Не спіши, Руслан! Куди ти пилуєш? Ай, не знаю! Що Бандера там заплатили? Ой! Ти за рулем! Та ти за рулем п'єш, за столом! Ти що пропущи, людей вести? Зарабай, хороший суддя! Нагородиться замдиректора змагань Ребега Олександр. Ролик, молодець! Закінчилися, прийшли наші наймиліші, найгарніші секретар Мань Вісьок Інна і головний секретар Махрова Євгенія. Лікар наших змагань Дудка Наталя. Добрий медик. Наші змагання пройшли без травм. Так лікарство дайте лікарю. Медик самий лучший. Обійшлося без травм. Подяка зловиться технічному комісару наших змагань Левицькому Юрію. Хотів би вислати подяку начальнику на станції Мальчуку Олександру і Кишляку Андрію. Звичайно, що на наших етапах працювали судді на старті. Попович Микола. Гаманюк Андрій. О, Попович, молодець! Байдай, Попович, ми працювали судді на колорамі. Не починаю, мені тут немає ні. Не все, Сергій. О, Попович, молодець. Молодець. Дякую.
Бля, я вже в портовому складі навіть з рукою була. Сидя на дистанції Романчук Роман. Бандера! Я на дистанції Найда Ярослав. Бандера! Бандера! Грамоту добери! Во! Бандера! Баняком його одразу. Підійшли наші головні секретарі Макрова, Євгенія і секретар Майя Пінсюбіна. Давай ще. Афу! Потім підійдеш мене в баняком копити. Еволірував. Еволірував. Ні. Так, звичайно, що велика подяка условиці людям, які і фізично, і матеріально, і чим могли допомагали нашим планам. Це Смитана Олександр, Гонщик теж, який. А ось мені буквально. Смітана хороший очі! Ходин Олександр. І Степанчук Володимир. Суддя на фініші. Володимир. Командир подводной лодки. Да. От морепутик сразу две дают. Нагородження спортсменів я запрошую Геннадій Геннадійович, будь ласка, вас. Геннадій, ти на бочку когось клич, що ти мене?